Доброго вечора усім сьогоднішнім глядачам. Уже вітаємо вас з вівторками. Я називаюся Ірина Заблоцька і запрошую вас провести з нами 30-хвилинну українську передачу. Сьогодні у програмі будуть короткі 5-хвилинні вістки і також буде інтерв'ю з нашим дуже цікавим гостем, яких буде представлено за пару хвилин. Отже, тепер я прошу послухати найкоротші вістки з нашої України. Донбас. На противагу певним прокомуністичним силам Донбасу, шахтарі цього регіону, а зокрема колектив шахти «Кам'янка-Шахтарська», прийняли звернення до українського народу, в якому висловили свою підтримку президента за те, що він взяв на себе всю повноту влади. Також хочу сказати, що тепер деякі спостерігачі вважають, що на півдні та сходу України є дуже понижена національна свідомість населення. Також важливо привернути увагу, що цю низьку свідомість стараються використати деякі відповідні структури в Росії в свою користь. Також в Україні в нових приміщеннях почав роботу недавно створений інститут української археографії Академії наук України. Цією подією було відзначено 150-річний ювілей Київської археологічної комісії, яку очолював Грушевський. В Міністерстві юстиції України зареєстровано товариство імені Івана Огієнка. Його урочиста презентація і наукова конференція були присвячені життю і творчості відомого українського вченого, педагога, письменника, громадського і церковного діяча. І вістки ближче мого міста народження. У Львовському обласному управлінні зареєстровано Львівська обласна комсомольська організація. Львівські комсомольці твердо переконані, що без обновленого комсомолу сьогодні неможлива побудова України як самостійної вільної соборної держави. Також тепер зростає питання в Україні з боротьби із наркотиками, які поширилися між населенням. У Державному митному комітеті України спеціалісти митної служби Великобританії розпочали навчальний курс з питань боротьби із наркотиками. На навчання запрошені працівники відділів по боротьбі з контрабандою провідних митниць України, а також співробітники системи Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України. Інструктори британського митного управління привезли з собою слайди, відеоматеріали та зразки наркотичних речовин. Отже, ви слухали короткі вісті з України, а за хвилину буде представлене інтерв'ю з паном Богданом Ковальчуком, і це інтерв'ю буде проведене Володимиром Мельником. Отже, повернемося за хвилинку. Ladies and gentlemen, His Worship Mayor Steve Juba. Thank you. Thank you. Ladies and gentlemen, I have a very pleasant duty to perform here this afternoon, namely to present to Mickey and Bunny a City of Winnipeg Community Service Award. To Mickey and Bunning, we offer hearty congratulations on attaining success in the world of entertainment. Despite their heavy commitments, they still devote their valuable time to charity performances, as they did before receiving international recognition. Judging from the talent they possess, we sometimes wonder how long they will remain in our midst. Nevertheless, we shall ever be reminded of the hours of entertainment and particularly the enjoyment you brought to patients confined in hospitals, senior citizens, and people in other institutions, not to mention your other charity engagements. Without further ado, it is with great pleasure that I present to Mickey and Bunny the Community Service Award, which reads as follows. Be it known to all men that the recipient of this award has given outstanding leadership in the field of community service
and is held in the high esteem by the people of Winnipeg for their dedication and high ideals. Mickey, and thank you. Ladies and gentlemen, you have just heard His Worship Mayor Steve Juba and his presentation of the Community Service Award to Mickey and Bunny. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ось сьогодні ми з вами зустрілися другий раз після коротенького перепочинку. Остання наша програма була про українських політичних в'язнів. І цю розмову проводив пан Богдан Ковальчук. Сьогодні ми знову з ним на нашій телестудії. І я би хотів коротенько представити нашого другого гостя. Богдан Ковальчук сам родом з Самбірщини. Довгий час свого життя перебував на Далекому Сході, в Сибіру. Там працював як геолог-розвідник, має вищу освіту, родину має. І зараз він перебуває в гостях в Канаді. І я би хотів вас представити його в такий спосіб, що він вам розповість про той край, де працював довгі роки. Пане Богдане, будь ласка, розкажіть нам про цю місцевість, де ви працювали, вложили багато праці, енергії серед східної діаспори, зокрема серед українців-спеціалістів, в східній діаспорі, будь ласка. Я працював довший час в північних районах Тюменської області. Це місто Новий Уренгой. Новий Уренгой розположений в підніжжі Гданського півострова, між півостровами Ямал і Таймир, на узбережжі Карського моря. Ця північна область, це є тундра, якраз 70-та паралель північної широти, якраз полярне коле. Місто Уренгой нараховує 130 тисяч жителів, серед яких більше 70 тисяч українців. Всі жителі майже молодого покоління, менше 30 років, за спеціальності геолорозвідники і часть будівельників і транспортників. Ведуться круглий рік побурінні роботи в тяжких умовах, бо морози досягають до 50-50 градусів морозу, а середній покров снігу сягає до 1.5 метра. Переважно в бурині працюють буровики з України, так звані вахтовим методом, літаючим. От. Серед українських буровиків є багато спеціалістів з України. Слід нагадати слідуючих спеціалістів, таких як Сенів,
Семків, Кашпур, Мотичак, Філь, брати Фікерти, Данилків і ряд других, які роблять начальниками експедиції, майстрами. Та й цілі бригади працюють в Заполярі. Совітська адміністрація і зараз Демократична Республіка Російська поки що держить українських спеціалістів, тому що нема заміни. Наш старший брат в північних районах, в полярному колі, не хоче робити. Останній час створена так звана совмісна російсько-асоціація російсько-українська, за якою ми маємо право, українські геологи, получати по видобутку нафти і газу, от, часть нафти і газу наша Україна, яким дуже турбується. Чорномирдін, теперішній прем'єр-міністр економіки Росії, починав свою діяльність якраз з новообраного простим інженером-буровиком серед наших спеціалістів. Я нагадував, Сенів працював з ним, ведучий спеціаліст. От. А тепер цей же старший брат вимагає за так звані енергоносії, за нафту і газ, 100 крат твердою валютою від України. Основний приплив спеціалістів з України був з Івано-Франківського інституту нафти і газу, Львівського університету, Рівна, Тернополя, Києва, Харкова. На сьогоднішній день працюють великі 4 експедиції літаючим методом, які возять літаками спеціально щопівмісяця туди і назад на роботу. Це приблизно до 5 тисяч чоловік разом. І між тим в Уренгою на постійній жительстві є до 70 тисяч українців, які там живуть і працюють.